увечері 21 січня було виявлено порив на ділянці водогону біля магазину «Фенікс» у центрі Сміли. Подачу води на частину навколишніх будинків просто перекрили, адже ремонтні роботи взимку вночі підприємство не має права виконувати. Зранку 22 січня приступили до ліквідації аварії. Працівники КП «Водгео», незважаючи на складні погодні умови, оперативно працювали над усуненням протікання мережі. На даній ділянці аварійна ситуація склалась, з-під муфти вирвало. І на даний момент, як ви бачите, люди займаються, устраняють порив і буде вода. Ну, ще мінімум півтора години і ми все справимося. А коли виявили цей порив? Ну, вчора вечором. І приступили вже сьогодні зранку до ліквідації? Зранку приступили, аварійна бригада виїхала і займаються. Так що техніка є, люди працюють, сподіваємося, буде все краще. До часу, коли люди почнуть повертатися з роботи, працівники КП «Водгео» обіцяють, воду вже в оселі Смілян подадуть. Враховуючи погодні умови, твердять, аварію ліквідували у найкоротші терміни.